ранку, 6:45. До вашої уваги перші факти четверга, 21 червня, у студії Юлія Сенек. За минулу добу російські найманці вели вогонь із забороненого Мінськом озброєння, повідомляють у зоні об'єднаних терористичних сил. Зафіксували 3 ворожі атаки. На щастя, втрат серед наших військових немає. Неспокійно було у районі Новотошківського на Луганському напрямку. Ворог провокував наші підрозділи вогнем з мінометів. Стріляли також на Маріупольському та Донецькому напрямках. У районах Пісків та Лебединського ворог вів вогонь зі стрілецької зброї та гранатометів. Кошти від боротьби з контрабандою можуть витратити на закупівлю американських засобів протиповітряної оборони «Патріот». Таку пропозицію на засіданні уряду озвучив міністр оборони Степан Полторак. За попередніми оцінками міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, йдеться про 4 мільярди доларів надходжень уже до кінця року. Полторак каже, цього вистачило б на 5 дивізіонів системи протиповітряної оборони і на те, щоб повністю закрити кордон з Росією. Миротворці ООН допоможуть провести демократичні місцеві вибори в ОРДЛО, переконаний президент Петро Порошенко. Вибори повинні відбутися за українським законодавством, з нашими виборчими комісіями та партіями. Для цього миротворча місія ООН має розгортатися на усій території окупованої частини Донбасу, включно з кордоном, а не лише вздовж лінії зіткнення, як то хоче Москва. Блакитні шоломи мусять провести роззброєння бойовиків і подбати про абсолютну безпеку в регіоні. Російські військові, безперечно, повинні вийти. Лише за таких умов можливі демократичні вибори. З 1 липня майже 1 мільйон пенсіонерів отримають надбавки, проанонсували у Кабміні. Більші пенсії одержують 3 категорії людей. Зокрема, ті українці, які мають статус почесного донора, їм додадуть 70 гривень. Так звані соціальні пенсії, які виплачують тим, кому бракує стажу, зростуть на 100 гривень. Найбільша надбавка буде у тих, хто отримує максимальні пенсії – понад 13,5 тисяч. Виплати збільшать для них ще на 700 гривень. Сьогодні у Києві проведуть в останню путь поета та громадського діяча Івана Драча. Церемонія прощання відбудеться в Володимирському соборі о 10-й годині. Там його відспівають, а вже о 12-й тіло письменника повезуть у село Теліженці, де похований його син Максим. Нагадаю, письменник Іван Драч помер 18 червня в урядовій лікарні Феофанія на 82-му році життя. Його творчий шлях розпочався у 60-х, у часи Хрущовської відлиги. Тоді енергія слова поета, неординарність тем вразила мільйони. Він описував звичайні речі, але так, як їх ніхто до цього не бачив. Багато творів увійшли до шкільної програми, перекладені різними мовами. Письменник був одним з тих, хто разом із В'ячеславом Чорноволом та Михайлом Гориним створював Народний рух України. Його очолював Івана Драча, не раз обирали народним депутатом. У 2006-му відзначили званням Герой України. Сотні тисяч людей стільки постраждало в Індії через потужну повінь. Влада відрядила до зони лиха посилені загони рятувальників із човнами. Місцева річка після сильних злив вийшла з берегів, затопивши 1500 селищ. Із найнебезпечніших районів людей вивозять і розміщують у тимчасових притулках. Коли вони зможуть повернутися додому, поки невідомо. Загалом від початку нинішніх повіней із штатів Асам, Тріпура та Маніпур уже евакуювали 800 тисяч жителів. Загинуло, нагадаю, 20 людей. В одному тільки нашому окрузі від повені постраждали понад 300 тисяч людей. Це лише попередні дані. Влада намагається швидко реагувати на ситуацію. В регіоні зараз працюють 10 команд рятувальників на човнах і багатьом вже допомогли. Залило у узбережжя американського штату Техас. Там також прийшли рясні зливи, і місцеві річки повиходили із берегів. У 2 округах на півдні штату оголосили надзвичайний стан. Кілька важливих регіональних шляхів перекрили. Водіям, яких повінь заблокувала на дорозі, допомогу надають рятувальники. А синоптики прогнозують у регіоні нові дощі до кінця тижня. І про погоду на сьогодні в Україні. Спека та грози. По усій території понад 30 градусів тепла. У західному регіоні шквали, дощі та грози, при цьому гаряче, до плюс 31. На сході 28-31 з позначкою плюс і жодної краплини дощу. Така ж температура і на півночі та у центрі. На південному узбережжі справжній купальний сезон. Тут місцями до 34 тепла. Синоптики попереджають, до п'ятниці у більшості регіонів надзвичайний рівень пожежної безпеки. Особливо в Кіровоградській, Дніпропетровській, Сумській та Полтавській областях. У столиці плюс 31 і сухо.